Миколаївці вакцинуються від дифтерії. Ви дивитесь новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Добрий ранок. Миколаївці вакцинуються від дифтерії. Як і де можна зробити щеплення – далі у нашому матеріалі. Михайло Степнов заздалегідь записався до сімейного лікаря. У кабінеті вимірює температуру тіла та заповнює згоду на щеплення. Ваш погляд здоровий, не хворів, не був ніяких реакцій. Із заповненою згодою та допуском лікаря чоловік іде до маніпуляційного кабінету. Там при ньому з холодильника дістають вакцину. Та третя сьогодні 10 доз у флаконі. Все, ми даємося. Зараз я вам пластирем заклею. Медсестра заклеює місце щеплення пластиром і попереджає не мучити до наступного дня. Весь мій шлях – це подзвонив в сімейну амбулаторію, записався до сімейного лікаря, прийшов, підписав бланк і зробив щеплення. Власне, взагалом вся процедура зайняла мене півгодини, враховуючи шлях від дому до амбулаторії. Наче як вкусив комарик, не боляче, нічого такого страшного не відбулося. В черзі я взагалі не чекав, людей не було. Все добре, все круто. Щеплення – це можливість захистити від хвороби не тільки себе, а й оточуючих, говорить Михайло Степнов. Я за освітою фізик, тому я прекрасно розумію, що вакцинація – це є прекрасна можливість натренувати, навчити наш імунітет боротися проти таких хвороб. Тут немає нічого страшного. Тому, власне, я прийшов і зробив це щеплення, аби себе захистити. Себе та оточуючих, щоб я не зміг переносити цю заразу на когось іншого. Багато дорослих людей відмовляються від вакцинації, говорить головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Ірина Пліткіна. На сьогодні по нашому лікувальному закладу у нас у плані майже 8 тисяч дорослого населення на вакцинацію. На сьогодні вакциновано 60%. Але це мало, тому що якщо планово вакцинувати, мали вже зробити до 80%. Враховуючи, що ситуація ускладнилася в Україні, тому що відмовлялися, дорослі відмовляються багато від вакцинації. Але завдяки ЗМІ і знаючи про те, що є спалах дифтерії у двох містах – це Ужгород та Київ – населення перейнялось цим і протягом 2 тижнів дуже активно йдуть на імунізацію. Дифтерія – це важке інфекційне захворювання, небезпечне складними наслідками, говорить головна лікарка Миколаївської обласної інфекційної лікарні Світлана Федорова. Передаватися повітряно-крапленим шляхом – це кашель, це такий тісний контакт, слина. Це може перебуватися побутовим шляхом, якщо особливо це дитячий колектив, діти десь у садочку обслюнавили, іграшки, посуд і так далі. Тому досить широкі такі шляхи передачі. Небезпечно, перш за все, це тим, що токсин дифтерійний має свою таку виражену інтоксикаційну дію, і в першу чергу це на міокард, на серце. Тому якщо вже перший період минув, допустимо, перший тиждень, навіть в перший тиждень ці плівки можуть так забити ротоглотку, що людина може від задухи померти, а далі йдуть вже нервові ураження. Дифтерія не завжди виліковна, говорить Світлана Федорова. Захисні антитіла вони можна набути лише, якщо вакцинуватися. І тому, якщо людина вакцинована, це не означає, що вона не захворіє взагалі. Вона може захворіти, а вже так тяжко, вже з летальним випадком, це вже не буде такий важкий перебіг. Тому це дуже важлива вакцинація, ми всіх призиваємо, особливо зараз. Дітей починають вакцинувати у віці 2 місяців, згідно з затвердженим календарем профілактичних щеплень. Втім, іноді батьки відмовляються від щеплення дитини, говорить заступниця головного лікаря з медичної частини надання допомоги дітям обласної інфекційної лікарні Наталя Єфремова. Є, звичайно, діти, у яких немає щеплення за медичними показниками. І, на жаль, є випадки, коли діти не щеплені через відмови батьків. З такими батьками медичні працівники розмовляють. Але, на жаль, є з якихось своїх етичних міркувань батьки відмовляються від проведення вакцинації. На сьогодні у нас діти щеплені достатньо непогано, тобто понад 70%. Це ті діти, що вакцинуються за віком, за календарем. Дорослі, звісно, трошки гірше щеплені. На Миколаївщині є в достатній кількості як вакцина, так і ліки від дифтерії, говорить головна лікарка Миколаївської обласної інфекційної лікарні Світлана Федорова.
Якщо у людини немає часу або грошей, або ще чогось, щоб йти перевіряти імунітет, але вона не пам'ятає, чи вона щеплена, дуже доцільно піти до сімейного лікаря. У нас в області в наявності є вакцина, вона безкоштовна. Получили централізовану сироватку, тобі ж у нас є і щеплення, щоб не допустити, є вакцини, але у нас в стаціонарі є сироватка, яка буде вводитися, якщо, не дай Боже, буде така людина. Є окремі бокси, це палати, де лікуються хворі на такі особливі, такі, да, небезпечні хвороби. Станом на 1 листопада 2019 року в Україні зареєстровано 22 випадки дифтерії. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Наступний випуск дивіться о 8:00. Гарного дня!